О 6-й вечора на Майдан Незалежності до рівнян вийшов новопризначений керівник обласного ОМВС В'ячеслав Чайка. Розповідь про себе чоловік почав з його участі у столичних протистояннях. Також, як розповів пан Чайка, саме він є засновником Рівненської сотні. Я не побоявся, я тоді вийшов. І я не побоявся на Євромайдан вийти. Я вийшов перший, коли було перше зібрання на Європейській площі. Потім, коли тільки починалися гарячі бойові події, я був там перший, я отримав поранення, ніг, 3 кулі, є поранення від гранати. З перших кроків на новій посаді В'ячеслав Чайка планує знищити корупцію на Рівненщині та повернути довіру людей до міліції. Питання кадрових змін називає зараз доволі складним, проте пообіцяв повернути усіх правоохоронців, що не змогли працювати при владі Януковича, звісно, за бажанням останніх. Дуже багато було знищено професійних працівників міліції, які чесно працювали. Якщо ти чесно працював, наприклад, при тій владі Януковича, просто ти не міг, ти не вписувався в ту систему, в той напрямок, і просто звільняли прекрасних професіоналів, які бачили себе в житті тільки правоохоронцем. Зокрема, звичайно, якщо професіонали, я їх знаю, бо я працював довгий час в Рівненській області, я знаю тих людей, я знаю їхні здібності. Звичайно, будемо поновлювати. Якщо людина буде мати бажання працювати, буде поновлена однозначно. Підтримати В'ячеслава Чайку на Майдан прийшов його однопартієць, новопризначений голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок. За його словами, сьогодні через нестабільну ситуацію в країні немає часу узгоджувати кожну кандидатуру з місцевими майданами. Адже і без того усіх керівників призначає уряд народної довіри, котрий затвердив столичний Майдан. Сьогодні уряд, який отримав схвалення Майдану, робить дуже швидкі кадрові рішення, тому що цього вимагає ситуація. Під час виступів зі сцени активістів правого сектору через технічні проблеми з апаратурою зник звук. Це вони розцінили як саботаж їх виступу. Адже вони, власне, виступають проти нового очільника МВС області, стверджуючи загалом про узурпацію влади опозиційною партією. Нам призначили одного керівника облдержадміністрації свободівця, це Сергія Рибачка, і зразу після цього, зразу майже одночасно призначається обласний керівник міліції. Змінюється той бойовий керівник міліції обласний, який був весь цей час, який тримав порядок, в якого упала злочинність найнижча в Україні. Це можна перевірити по статистиці. Саме з тим, що це пропонується, ми співпрацювати з ним не будемо ні в якій мірі, тому що він заходить на посаду нагло, безпрецедентно, тобто не так, як боровся Майдан. Це не за це, як кажуть люди, Майдан стояв. З ним ніхто не буде співпрацювати. Я його не признаю очільником міліції. Взагалі, він для мене ніхто, він для мене бандит. Загалом же після свого виступу В'ячеслав Чайка подякував усім за увагу і пішов. Адже прийшов він почути думку громади та розповісти про себе, а писати рапорт на звільнення він заздалегідь не збирався. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.